Що не так з Григорієм Лєпсом? З Григорієм Лєпсом не так все. Моя позиція як була, так і осталась. Я музикант, я не лезу в політику. Хто подоб'є танк «Леопард», «Леопард-2» мільйон рублів. Все, що сказав Николай Басков, підписуюсь під любим словом. Все, що ми можемо зробити для нашої совєтської армії, нашої російської, простите, армії, ми будемо робити від чистого серця. Нещодавно наше відео про Євгенія Пригожина стало майже пророчим. Тож ми вирішили запрограмувати всесвіт трохи проти головного алкоголіка-пропагандиста РФ Григорія Лєпса. Нещодавно Лєпс, стоячи поруч із Басковим, заявив, що виплатить російським військовим по 1 мільйону рублів за кожен знищений ними танк «Леопард», який є на озброєнні в ЗСУ. Наприкінці червня він вручив сертифікати на 3 мільйони рублів російським військовим. Через це у Казахстані скасували його виступи. Концертний директор Лєпса заявив, що Казахстан – це, цитую, «русофобський куточок». А великий і неповторний Лєпс і далі допомагатиме російській армії. А ще Лєпс мав концерти в окупованому росіянами Криму. Підтримує анексію українського півострова на прикремлівських шабашах. Виступав в окупованому Донецьку. А після 22-го року перед російськими мобілізованими і давав їм напутні слова. Товаришує з Пушиліним та Марією Львовою-Біловою. Його творчість просочена дешевою російською водкою, а його поп-образ – хворобами, які пов'язані із пияцтвом, варами, повіями, ворами в законі та іконами з автографом Путіна. Ви на каналі Мольфар. Сьогодні ми розкажемо, що не так з Григорієм Лєпсом. Григорій Лєпс, або Лєпс Вірідзе, народився у Сочі. Його батько майже все життя працював на м'ясокомбінаті. Мати за фахом медсестра, працювала на хлібзаводі. У 2008 році Лєпса було госпіталізовано до Боткінської лікарні із внутрішньою кровотечею. Вона була спричинена на фоні багаторічного пияцтва. І його мати була змушена продати квартиру в Сочі. Лєпс співав у барах, спершу в Сочі, потім в Москві, де заводив знайомства у тих колах так званих «ворів в законі». Схоже, кар'єра ресторатора була розповсюдженою у 90-х. Лєпс мав бари, кафе, караоке, пекарню, службу доставки. За 14 його проєктів все ще активними залишаються 5. До слова, у листопаді 13-го року Лєпс відкрив власний караоке-бар у Києві. Ресторан був на вулиці Гетьмана Скоропадського, колись Льва Толстого. Бар у центрі Києва закрився у 15-му році. Українська рестораторка Маргарета Січкар писала, що причина закриття бару не політична, а погано вибране місце. У квітні 22-го року Лєпс став співзасновником ТОВ «Піть» – ще однієї компанії, пов'язаної із ресторанним бізнесом та продуктами харчування. Згідно з даними ФНС, у ТОВ «Піть» працює один співробітник. Найімовірніше, ця компанія створена для відмивання грошей. У червні 16-го року Лєпс став співзасновником ТОВ «Іц і Ас», що має ліцензію на розробку, виробництво та ремонт авіаційної техніки, а також співпрацює з Аерофлотом для створення російського аналогу програмного забезпечення замість швейцарського АМОС, яке виконує техобслуговування літаків. Але мутна фінансова звітність компанії Лєпса вказує на відмивання грошей чи намагання уникнути сплати податків. У компаніях майже відсутній прибуток, є чимало боргів та зовсім немає персоналу. З 17-го року він продюсує Cosmos Girls. Це жіноче тріо, до складу якого входила, зокрема, і дочка Лєпса, і дочка власника російського ЦСКА. Зважаючи на кількість підписників у їхньому інста та активностях на сторінці, тріо, схоже, не космос. А тепер про антиукраїнські погляди Лєпса. У лютому 2014 року в інтерв'ю Катерині Осадчі він заявив, що для Росії, мабуть, дуже вигідно мати Крим. Ну, мабуть, для Росії це дуже вигідно мати Крим. А потім за рік поїхав виступати в окуповану Ялту з нагоди річниці анексії. За 4 роки Лєпс знову поїде з концертом, але в тимчасово окупований Севастополь на мотошоу «Нічних вовків» улюбленого гуртка Путіна. У 20-му році він дав концерт з нагоди річниці звільнення Донбасу від фашистських загарбників у тимчасово окупованому Донецьку. У березні 22-го року він виступав на Лужниках з нагоди 8-ї річниці окупації росіянами Криму. У травні того ж року був в окупованому Донецьку та Луганську. У липні 22-го року Путін нагородив Лєпса званням «Народний артист РФ». У жовтні він виступав перед російськими мобілізованими і давав їм напуття.
У березні цього року разом із Марією Львовою Біловою і Денисом Пушиліним відвідав травматологічний центр в окупованому Донецьку. А з останнього заявив, що виплатить 1 мільйон рублів за кожен знищений танк «Леопард». Іскренні жаль, що от такі речі случаються іноді. На все воля Божа. Посмотрим, може бути, все це угомонится, успокоїться зараз на Україні. Лепс дуже близький з російською владою. Часто співає для них за копійки, а то й безплатно. Він був довіреною особою президента РФ на виборах 2012 року. Після переобрання Путіна був запрошений на інавгурацію. До того ж, має ікону, яку подарував йому сам Путін. За словами Лепса, той навіть залишив на ній свій автограф. Лепс під санкціями. У листопаді 19-го року внесений до чорного списку Міністерством закордонних справ Латвії. Станом на червень 23-го є у санкційних списках ЄС, США, Швейцарія та України. Саме через те, що підтримує російську пропаганду та війну. Але в лютому цього року його вилучили із санкційного списку США. Ймовірно, через смерть кримінального авторитета Леонтьєва, з яким його пов'язували. Через санкції та заморожені рахунки у США та Великобританії він міг втратити приблизно 20 мільйонів доларів. А ще компанія Mercedes розірвала із ним угоду. Так, він був обличчям торгової марки. Також у нього забрали автомобіль, яким він користувався безкоштовно, однак Лепс каже, що викупив його. Лепс нерідко демонструє на загал свою неадекватну поведінку, котра пов'язана із пияцтвом. То він п'яний падає на концерті в Ростові-на-Дону, то привселюдно принижує фанатку, а потім, анонсуючи пісню про Лондон, каже, цитую, «Пісня про город, в котрий нас уже впустять, якщо тільки ми його не завоюємо». Видишь ли, некоторые, видимо, думают, что патриотизм именно в том и заключается, чтобы говорить, что здесь все плохо, надо все изменить. Так измени. Потім побився у барі з клієнтом, бо той не захотів з ним грати в нарди. Не заперечує, що вживає наркотики. У 13-му році він позивався проти «Собеседник Медіа». Його фото розмістили поруч із образливим для нього підписом «Рейтинг асексуальності». А в 2021-му установа «Государственний кремлівський дворець» подала позов на Лепса і відсудила майже 2 мільйони рублів за невиконання зобов'язань з проведень концерту. А одним із хобі Лепса є колекціонування ікон. Каже, що таких має понад 200 штук. Колекцію цих ікон оцінюють майже в 30 мільйонів доларів. За інформацією російських ЗМІ, він навіть купував квартиру так, щоб з її вікна було видно церкву. Григорій Лепс-Вєрідзе – це типовий пропитий путінський мазунчик, який наче блазень співає про рюмки, коли російське керівництво тільки класне пальцями. І відповідно до цільової аудиторії його на Росії дуже люблять. Та, на жаль, низькосортний російський шансон Лепса продовжують слухати і в Україні. Чи вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську. З вами були Мольфар. Підтримуйте ЗСУ і не забувайте про донати. І бережіть себе.